Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді посилка. Придбав її спин на Фейсбуці. Ось зараз разом з вами подивимося, що нам тут цікаво прийшло. Фейсбук, що можна сказати, за покупки на Фейсбуці. Дуже, звичайно, небезпечно там купляти, ніяких там гарантій немає. Рекомендувати я не буду. Але цікаві речі іноді купляють людей. І можна не за великі кошти придбати. Зараз зробимо паузу, зараз це все діло швидко відскочу, звільню і включимось. Так, мої друзі, хочу я впалюся. Така ось мене зустріла картина. Не картина, а сам. Так, у нас тут шкатулка, пейзажна шкатулка. Ось таким ось враженням. Просто шикарна шкатулка. Написом «Город Смоленск. Пам'ятник героям 1812 год». Ось така ось у нас шкатулка, авторська робота. Тобто розмальована вона, вручну. Ось. Видать, мені поклали бонус. Бонус ось таких ось. Ось такі ось 3 гривні. О, 3 рубля радянських. І фотокартку. Да, питав я у людини, чи є в нього відкритки. Сказав, що відкриток в нього або буде виставляти, можливо, пізніше куплю. Так, ось така ось фотокартка військового. Це, в принципі, одна й та сама людина, так. Ну, та сама людина, який у нас тут рік написано. На довгою і добру пам'ять сестрі Раїчки, от брата Ніколаю, дні мої служби в Середній Азії. Нічого себе, 31.03.65 год, к зиму Ніколай. Така ось у нас фотокартка, ну, в принципі, супер, ось така ось, класна, чудова шкатулка з цим зображенням. Буде знаходитись, є пошкодження, ну, це у нас шкатулка 1965 года, написано автором. Федосій. Не можу сказати. Воно читається. Така ось прекрасна шкатулка. Ціна, придбав я її за 70 гривень. Я думаю, що це геть недорого. Так, ну, такий ось альбом. Альбом у нас з велюром. Звичайно, заушний альбом у нас Ленінград. Ну, як всі звичайні, більшість таких альбомів у нас ідуть Ленінград. І він у нас від відкритки. Да, були приклеєні фотокартки. Фотокартки всі відірвані. Та стан. Там такий собі. Ну, під відкритки в мене їх дуже багато. Я думаю, підемо, вона буду класти, щоб вони в мене не лежали. Просто ось ще така мені якби подарунок упала відкритка. Чудово було б, звісно, тут побувати. Дизайн.
Ну, мабуть, якась сучасна у нас відкритка. Ось такий ось у нас супер альбомчик. Також серовських років, зараз в кінці подивимося, чи все тут, який у нас рік. Я не маю, в мене вже такий другий альбом. Ні, тут нічого немає написаного. Шкода, що нема фоток. Було б дуже цікаво зараз подивитися на фотографії. Ну, ось така ось у нас бандеролічка. Куплена на Фейсбуці. Продавцю дякую за бонус. Може побачити свої. Ще раз скажу, Фейсбук дуже така стрьомна річ. Даний продавець, я йому заплатив нову предоплату, він зі мною зв'язався, сказав, переговорили ми з ним, поспілкувалися, зрозумів, що ніякий він не шахрай. І я йому, в принципі, сума тут була в общі 150 гривень, це не дуже багато. Але дуже уважно, хто там буде купляти на Фейсбуці, дуже уважно все. Бо буквально рік, півтора року назад така була масовість шахраїв на Фейсбуці. В мене, переходьте на мої інші відео, є багато відео, де я виставляю монети в своїй групі Фейсбук. Також можете заходити і дивитися, там інші люди виставляють. За них я, звісно, поручатись не можу, але будьте уважні. І дякую за перегляд, прошу поставити лайки і до нових зустрічей, пишіть коментарі. До побачення.